Окей, це є виставка, підсумок конкурсу, який тривав півроку, який називається Czech Friendly Public Space. Це є перший панфранківський міжнародний архітектурний конкурс на створення громадських просторів, які є дружні до дітей. В конкурсі зареєструвалося 685 команд архітекторів з 75 країн світу і надіслали 80 проєктів. Це є надзвичайно високий результат, це один з найбільших конкурсів у світі цього року архітектурних. Журі в складі 13 чоловік, міжнародне незалежне журі, яке з України, Польщі, Австрії, Німеччини, Канади і Чилі, обрало три премії. Перша премія отримала бюро Peng Architects з Шанхаю, з Китаю. Друге місце – архітектори Роман Ковачук і Світлана, прізвище забув, з Рівного, Україна. І третє місце – бюро з Індонезії. Також не пам'ятаю учасників, тому що там складні імена. Власне, на виставці представлено шорт-лист, тобто це кращих 10 місць, це 14 проєктів, плюс 4 місця, які йшли далі по рейтингу, які нам дозволили виставкова площа. Всі 80 проєктів можна побачити на сайті jeffriendly.org і на нашій сторінці в Фейсбуці.